Мітингувальників було близько 50 чоловік. Вони прийшли на вулицю Пушкіна. Біля воріт міськвідділу почали кидати димові шашки, петарди та кричати. Через деякий час до мітингувальників вийшов виконувач обов'язків начальника Рівненського міського відділу міліції Василь Зелінський. Громада почала вимагати, щоб до неї з'явилися ті представники міліції, які підозрюються у побитті учасників АТО. Втім, правоохоронець повідомив, що ніякого побиття не було, а дії активістів розцінив як дрібне хуліганство. Сьогодні дану подію прокоментував і заступник начальника обласного управління міліції Володимир Голубош. Те основне питання, по якому було вчора пікетування, я думаю, на це питання була дана повна вичерпна відповідь і предоставлено відео. Ми живемо в правовій державі і повинні в першу чергу виховувати і жити по-європейськи, починаючи з себе. І якщо є правове поле, то ми не повинні виходити за його межі.